Вітаю всіх, друзі! З вами компанія Агрокраїна Дніпро, запчастини UMZ МТЗ. І тільки вчора зняв вам крила передні UMZ зі зберігання заводські. Вже вчора продали один комплект і сьогодні продали 7 комплектів. Тому залишилося в нас штучок 12 комплектів. Ось подивіться, зараз зранку вже поїдемо 5 комплектів відправляти. Самі запакували в коробочки. Робимо максимально, щоб ви не переплачували за упаковку на пошті. Така доставка, коли ми пакуємо, буде коштувати 400 гривень. Якщо привезти їм на пошту, то вони їх покладуть або у флетбокс, або зроблять обрішітку. Це буде коштувати 800 гривень. Тому ми в цьому плані завжди намагаємося максимально вам зекономити за упаковку. І ще раз нагадую, закрила. Це дійсно оригінал, заводські. Вони ставилися на UMZ 80, 8040, 8073. Хто хоче, можете навіть вбити в Google, подивитися фотографії, ви побачите, що крила там стоять самі такі, такого ж кольору, також з ребрами жорсткості. Товар дійсно цікавий, лімітований, можна навіть сказати. Він закінчиться, взагалі більше такого варіанту не буде. А якість непогана, товстий кронштейн, товсте саме крило і дуже-дуже гарний стан. Також з приводу ціни хочу вам сказати, 1490 гривень, доволі непогана ціна, це середня ціна по ринку, не самі дешеві, не самі дорогі, середні. І я вважаю, що за такий товар це ми правильно зробили, що не завишали ціну там до 2000, а поставили звичайну середню ціну. Наша така ж сама ціна на крила сучасного виробництва. Так що, друзі, думайте, кому вони сподобалися, встигніть замовити, тому що я думаю, до кінця місяця їх вже не буде в наявності. Дякую вам за перегляд і, будь ласка, підпишіться на нашого YouTube-каналу і наших соцмереж. Ссылки будуть в описі. Гарного дня, всім пока!